Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Бойовики продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України на всіх напрямках в зоні проведення АТО. В результаті обстрілів один військовослужбовець загинув, 9 бійців отримали поранення, ще 9 – травми. Загарбники продовжили обстріли наших позицій переважно з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії обстрілювали Водяне, Павлопіль, Талаківку та Бердянське. Зі 120-мм мінометів – Новогригорівку, Красногорівку, Павлопіль, Талаківку, Новотроїцьке та знову ж Водяне. По Широкиному та Новогригорівці бойовики вели вогонь стрілецької зброї. По Чермалику – снайпер, а по Широкиному – БМП противника. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Також вони обстрілювали наші позиції 152-мм артилерії. Тут же багаторазово вогонь вели й танки. 152-мм артилерію було застосовано і при обстрілах тоненького. По Авдіївці, Луганському, Троїцькому, Опитному та Верхньоторецькому 120-мм міномети, танк та БМП також по Верхньоторецькому. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська неодноразово вели вогонь по наших позиціях 152 та 122-мм артилерії, 82-мм мінометів, також гранатометів різних систем та стрілецької зброї в районі Кримського, Троїцького, Жовтого, Новоолександрівки, Станиці Луганської та Новозванівки. Загалом зафіксовано 86 обстрілів, один наш військовий загинув, 9 поранено, 9 травмовано. День траура у Миколаївській окремій десантно-штурмовій бригаді. Тут знову прощаються з загиблим героєм. Віддати шану полеглому в зоні АТО командиру взводу Роману Гульченко прийшов весь гарнізон. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді сьогодні оголошений день жалоби. Тут прощаються із Романом Гульченко. 30-річний командир взводу загинув у понеділок. Під час обстрілу в районі населеного пункту Водяне з 82-мм міномету Роман Гульченко, прикриваючи собою підлеглих, був смертельно травмований. Для нас це була велика трагедія, тому що всі знали Рому. Він був командиром взводу, точніше виконував обов'язки. Ми планували вже подавати документи на офіцера, на військове звання офіцер. Тому так трапилося, що зараз він вже серед героїв, які ми завжди віддаємо свою шану. У війську від серпня 2014 року. Десантник брав участь у важких боях бригади, обороні Донецького аеропорту, боях за Логвино. В лютому 2015-го був поранений в живіт і стегно. Після реабілітації повернувся до рідної бригади. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Півтора року прослужили, от він многому навчив. В аеропорту був, в общем, везде, де була бригада. Повністю пройшов все. Поховають героя на Одещині, звідки він родом. Вдома залишились батьки та 5-річна донька. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. З'явились перші показники роботи гарячої лінії голови облдержадміністрації, що розпочала свою роботу за ініціативи Олексія Савченка тиждень тому. Які питання турбують жителів Миколаївської області найбільше та які райони найпроблемніші – далі у сюжеті. Гаряча лінія – це індикатор роботи влади на всіх рівнях та в різних сферах. Також це інструмент боротьби з корупцією та бюрократією. За тиждень з 20 по 26 січня на гарячу лінію надійшло понад 1,5 сотні дзвінків. З них близько 90% були від фізичних осіб, інші – анонімні повідомлення. Основними темами звернень цього тижня стали проблеми в житлово-комунальному господарстві та підвищення цін на перевезення пасажирів в районах. Найбільш проблемними районами виявились Вознесенський, Вітовський, Первомайський, Очаківський та Кривоозерський. Основні теми звернень по Вознесенському району – комунальне господарство, субсидії і перевезення. Найбільш актуальні проблеми для жителів Вітовського району – підвищення тарифів на пасажирські перевезення і складнощі із записом на прийом до губернатора.
Жителі Первомайського району стурбовані станом доріг, невиплатою субсидій і проблемою обслуговування при наданні та оплаті комунальних послуг. У 50 випадках абонентам була потрібна консультація, в інших громадяни залишили своє звернення до виконавчої влади. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Керівники об'єднаних територіальних громад Миколаївщини зібралися на перший семінар нараду. Мета – обговорити головні питання і труднощі, які вже могли виникнути. Організували захід фахівці з обласної державної адміністрації. Володимир Панич – керівник зі стажем. 12 років він працює на державній службі. У грудні був обраний на посаду голови Коблевської територіальної об'єднаної громади. Володимир Панич зазначає, на семінарі їм допомагають правильно скоординувати дії, адже наразі проблемних питань чимало. Як його на практиці більш дієво і більш швидше вирішувати? Тобто, з ким координувати наші дії? Тому що сьогодні прийняти освіту, питання прийняти медицину – це теж питання сьогодні, тому що медицина повинна сьогодні мати ліцензію. Ліцензії в наших сільських амбулаторіях немає на сьогоднішній день на оказання первичної медичної допомоги. Тому що це питання дуже актуальні. Щодо планів на Коблеве, Володимир Панич пообіцяв, на майбутнє планується робота курорту впродовж року. Це додатково дасть змогу забезпечити роботою майже 1500 селян. Об'єднані територіальні громади – це сьогодні нове для нас. І ми, як і всі, хочемо і навчатися, і зрозуміти те, тому що наша законодавча база сьогодні на Україні, вона або трошки відстає, або не доганяє. І ми завжди починаємо пости крайніх. Але сьогодні з цієї ситуації треба виходити, тому у нас, дякуючи обласній державній адміністрації, що вони організовують для нас такі семінари, наради. Наради ми познаємо багато того, що ми, можливо, щось не знаємо, можливо, розуміли не так, як нам сьогодні пояснюють. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко нагадав керівникам об'єднаних територіальних громад, що наразі податок на землю є основним ресурсом поповнення місцевих бюджетів. Відтак, це дозволить громадам активно розвиватися. Ви всі знаєте на містах, що відбувається. Допомагайте нам, допомагайте собі, допомагайте громаді, тому що сьогодні, ще раз наголошую, це не єдина, але важлива риса, коли ви, саме громада, отримаєте гроші на розвиток. Це ваші дороги, це ваше освітлення, це ваші лікарні, це ваші дитячі садочки, школи і таке решта. Тому дуже прошу вас, друзі, сьогодні є можливість, давайте зробимо таким чином, щоб ми отримали користь і зробили для людей все, що ми можемо зробити. Основні питання, що виникали в ході семінару – передача майна у власність, перехід робітників, звідки брати кошти, на що їх направляти і як починати нові проекти. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Чи бути новому міському кладовищу біля Кульбакіного? Детальний план мікрорайону викликав місцевих жителів масове обурення. Аби не межувати з цвинтарем, люди збиралися на перші громадські збори. Невдоволені таким розвитком подій, жителі мікрорайону Кульбакіна зібралися у місцевому палаці культури. Про стан існуючих територій для поховань знають, але мати під боком таке, хоч і нове, вкрай відмовляються. От мені 30 років, мені не хотілося б в 55, щоб там мої внуки, діти бігали між хрестом. Це одне. Друге, мало того, що нас грабять кожен день, вивозять цінніші породи чорнозьомів. Я регулярно хожу в ці міста і перевіряю. Кожен день ми замічаємо нові і нові котловани. Вільна територія межує з житловим масивом мікрорайону Кульбакіна та Широка Балка. Це велика проблема міста. На самом деле, всі предыдущие места, которые были рассмотрены, были опротестованы в одном месте жителями, точно так же, как и жители микрорайона Кульбакина и Широкой Балки. А второе место было просто отдано под индустриальный парк. Планом було передбачено 4 варіанти її використання – рекреаційна, садибно-забудовна зона та промислова. Останній варіант – нове кладовище площею 80 гектарів із промисловими об'єктами, як санітарною лінією шириною 300 метрів. Хочу звернути ваше увагу, що ці 300 метрів предусмотрені не для міста, а іменно для розположення кладбищ вблизі сіл. Як ми з вами знаємо, и Кульбакина, и Широкая Балка, они находятся не в пригородной территории. Мы, может быть, находимся на окраине города, но в черте города, никак не в пригородной территории.
Але одна з основних причин – високий рівень ґрунтових вод на даній місцевості. Активістка наголошує, за санітарною нормою для кладовищ він не має перевищувати 2 метри від поверхні землі. Це підтверджується і тим, що навіть в програмі Горсовєта є пункти мероприятий, які предусматривають ліквідацію последствий підтоплення Кульбакіна і Широкої Балки. Тобто, в принципі, Горсовєт в курсі существування проблем. Незважаючи на усі геотехнічні побоювання, зелена зона завжди була для місцевих жителів улюбленим місцем відпочинку. Адже навколо розташовані аеродром, залізниця, тепловозоремонтний завод. Горсовєт тут обязан обеспечити, наоборот, створення рекреаційних зон. У нас і так в місті дуже мало цих зон. Загальний настрій невдовольства не зміг змінити представник корабельної райдержадміністрації. Проект має ізяни, які потрібно поправляти, можливо, навіть його потрібно переносити туди далі вглуб. Там достатньо місця. Процедура розгляду та врахування пропозицій громадськості до проекту детального плану території триватиме до 20 лютого. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Низку питань щодо підготовки та відзначення в Миколаївській області Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав вирішували сьогодні під час робочої наради. Наближається річниця виведення радянських військ з Республіки Афганістан. З метою підготовки заходів в місті та області в облдержадміністрації відбулась нарада департаментів та установ, що задіяні в днях вшанування. Заходи відбуватимуться протягом кількох днів. Так, 11 лютого в обласному палаці культури відбудеться вечір зустрічі бойових друзів. 14 лютого – відвідування воїнів-інтернаціоналістів в Миколаївському госпіталі інвалідів війни керівництвом області. Безпосередньо 15 лютого в день виведення у Свято-Нікольському соборі буде відслужено панахиду. А після меморіальним маршем від обласного палацу культури пройдуть афганці до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у парку «Перемога». Там відбудеться мітинг та покладання квітів до пам'ятника і традиційна польова кухня. 16 років від дня заснування відзначив Миколаївський клуб директорів. На черговому засіданні обговорили низку питань та обмінялися досвідом зі своїми одеськими партнерами. Нагальним питанням на порядку денному було партнерство із Німецько-Українською торгово-промисловою палатою, членом якої Миколаївський клуб директорів нещодавно став. А саме, які переваги можна отримати від такого партнерства? Зараз ми маємо можливість приймати участь в робочих групах і комітетах. І один з перших комітетів в цьому році був по будівництву і енергоефективності. Ми наладили нові бізнес-контакти, узнали о планах палати на 2017 рік, о проєктах, які вони хочуть реалізувати. Звісно, поділились опитом об'єднання нашого підприємницького. Одеських партнерів зацікавив проект «Бі-2-Бі», а саме система анкетування, з допомогою якої можна зрозуміти, які бізнес-напрямки цікавлять підприємців. Це допоможе в подальшому сформувати конкретні пропозиції для існуючого ринку, орієнтованого на взаємодію між компаніями в процесі виробництва і продажу ними товарів чи послуг. Обговорили можливості та перспективи партнерства з Миколаївським клубом директорів. Когда мы объединяемся, допустим, Одесский клуб, Николаевский клуб, то есть наши возможности умножить на 2. Может. Соответственно, даже если будут люди из других городов, ну, в этой, там, скажем так, в этой организации, то возможности участника клуба растут в геометрической прогрессии. Другие города, другие регионы, в каждом регионе есть что-то, ну, что-то свое. Ідея подібного партнерства знайшла підтримку з боку членів Миколаївського клубу директорів. Олена Спірігова, Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00. Не пропустіть.